У Рахові наразі активно триває будівництво реабілітаційного центру. Роботи проводять у рамках реалізації проекту «Розвиток послуг медичної та соціальної реабілітації населення» в межах румунсько-української прикордонної території Med Social Rehab. Зводити об'єкт почали ще у 2021 році. Ми зараз знаходимося на будівельному майданчику, де будується реабілітаційно-оздоровчий центр для соціальної та медичної реабілітації мешканців територіальної громади та дітей, які мають обмежені можливості, скажімо так. Це об'єкт ми розпочали будувати у 2021 році. Ну, на жаль, війна, яка розпочалася у 2022 році, наклала свої корективи, внесла, і 2022 рік ми не працювали, бо об'єкт був заморожений, тому що наші партнери з Румунії, які грант виділяють кошти, фінансують, в цей період призупинили фінансування. У 2023 році роботи відновили. Вже протягом 2 місяців будівельники активно працюють над зведенням об'єкту. Наразі зводять адміністративний корпус. Проект також передбачає будівництво ще однієї будівлі та басейну. Цей корпус передбачає тут лікарі, які будуть приймати пацієнтів, надавати їм послуги медичні. Об'єкт передбачає будівництво 2 корпусів. Це адміністративний корпус та рядом ще буде будуватися басейн. Це наша мрія, давня мрія Рахова, мати басейн, який буде мати розмір 25 на 12 метрів. Це другий етап будівництва буде. І надіємося, що наша мрія збудеться. Зараз підрядник розпочав зведення стін адмінкорпусу реабілітаційного центру. До нас було виконано фундамент, але не в повному обсязі. Ми знаходимося тут десь з 10 березня цього року. За цей період часу добудували, долили, точніше, фундаменти. І, як ви бачите, вже є десь 30% будівництва, тобто кладки. Наступний етап – це йдуть перемички і перекриття, панельне перекриття. Потім йде другий поверх і потім вже йде криша. По завершенню, як закриється криша, тоді б мало би починати другий етап, а це басейн. Будується досить інтенсивно, зараз на даний час є 14 чоловік, але в подальшому вони будуть збільшуватися кількість, так як буде додатися фронт робіт. За попередніми розрахунками, загальна вартість проєкту – 83 мільйони. Проєкт реалізовують за фінансової підтримки закордонних партнерів. Сьогоднішній день загальний кошторис проєкту був повністю зведений в експлуатацію – 83 мільйони. Але зараз цей етап – це біля 30 мільйонів, які можна буде освоїти цього року, скажімо так. Центр є основним інфраструктурним компонентом для українських партнерів проєкту. Згідно опису, в проєктній заявці він призначений для реабілітації людей з фізичними вадами. Проте отримувати послуги з реабілітації у лікувальному закладі зможуть і військові, що отримали поранення внаслідок війни в Україні. Є багато дітей, є багато людей, які мають обмежені можливості. Це реабілітаційний центр, це для людей, які треба надати послуги, які є, треба адаптувати їх в суспільство, які могли би правильно, для них треба бути особлива увага має бути для таких людей.